Столичний майданчик зібрав представників комерційної нерухомості у рамках Retail and Development Business Summit. Наразі це єдиний на українському просторі захід, який дає можливість учасникам дізнатись про актуальні та ключові аспекти гри на ринку роздрібної торгівлі. Віримо в ринок роздрібної торгівлі. Він завжди був одним з найкращих сегментів української економіки в плані динаміки. Зараз цей ринок постраждав більше за інші сектори від падіння споживчого попиту і доходів населення. Це всі знають, але водночас ми розуміємо, що і під час економічного відновлення він буде зростати випереджуючими темпами. Окрім західних колег, які розповідали про побудову свого бізнесу в Україні, співвітчизники зазначали про можливість виходу на іноземний ринок не лише Європи, але й Казахстану та навіть Арабських Еміратів. Секретар Асоціації ритейлерів Турції, він буде розповідати про можливості співпрацювати більше з турецьким бізнесом. Це перше. По-друге, будуть презентувати кейси, українські бренди, які вже працюють в Польщі. Да, тобто будуть казати про це про ризики та можливості виходу на ринку Польщі, тому що ряд компаній вже працюють і мають там успішний бізнес. Зупинятися на досягненому організатори не планують. Кажуть, далі буде більше. Та створити образовательну програму для учасників ринку ритейла і девелопмента – це зробити аналітику ринку. Як я вже говорив сьогодні утром, ми хочемо посчитати цей ринок і оцінити його. І з новими силами вперед. Організатори саміту наголошують, саме зараз відкриваються нові інвестиційні можливості, і тому не варто упускати шанс ними скористатися.